Буквально несколько дней назад вернулся в Киев. Ладно, я шучу. Буквально декілька днів назад повернувся. Повернувся в Київ. І одразу всі київляни, які не в Києві, почали мене запитувати: ну що там, як там? Як там? Безпечно, варто повертатись? Як там? Я пишу: ні. Не варто. Вони такі: а чого, чого? Я кажу: бо і без вас тут зашибісь. Зараз волонтерю, от, і нещодавно прийшов такий цікавий запит для тероборони, для хлопця з тероборони у Тернополі, бронежилет. От, і я такий: ну добре, окей, окей, якого захисту? Він каже: ну 10+. Ну і тут хто знає, то мова навіть не в плюс, а мова в тому, що максимальний захист 6. І я кажу: так може 6? Він такий: ні-ні, 10. Я кажу: ну максимальний 6. Він каже: а треба 10. Я кажу: скільки? 10. Я кажу: ну 6. Він каже: але треба мені 10. Ну, ми йому, коротше, знайшли 10 броніків із захистом 1. Так що, якщо в Тернополі у вас буде запитувати документи якийсь чоловік, обмотаний 10 одіялами, то це моя робота. Коротше, я не вірив, що почнеться повномасштабна війна. Тому 23 лютого ми з дружиною поїхали в Вінницю до батьків. Ось, і на один день, реально, на один день, навіть запитала дружина, чи взяти документи. Я кажу: та на що? Ні. І того, коли 24-го почалась війна, в мене, я відкриваю рюкзак, а там ніхера. Оце тривожний чемоданчик. Ні документів, ні грошей, тільки сувеніри батькам. Магніт із Голландії, вау. От, я перший дізнався в квартирі, що почалась війна. Ось, подивився, що в Вінниці немає ще авіаударів, ну ніяких ударів, ні ракетних. Тому думаю: ну хай сплять ще, не буду будити. От, але тут чую, прокинувся батько, я думаю: блін, але війна – це не повід, не привід не протролити батька. Ось, того я заходжу на кухню, він п'є воду, такий каже: а чого ти не спиш? Я кажу: да щось не спиться. А він такий: а чого? Я кажу: бо війна почалась. І він такий: ну розбудеш. І пішов спати. Я вам клянусь, він пішов спати. Він проснувся в 9 і почав збиратись на роботу. Я йому кажу: куди ти йдеш? Ти що? Яка робота? Війна на вулиці. Він дивиться в вікно і каже: блін, ще й дощ пішов. І він реально, він збирався на роботу. Але коли російська ракета кончена, вонюча, смердюча, ненавиджу. Вибачте, просто будь тобі рефлекторно вже слово російське і зразу фу, вонюча, смердить, бле, кончена. От, того, коли російська... Да, дякую, хтось зрозумів. Ні-ні-ні, все. Ви пропустили той самий час, коли треба було... Ви русня, все. Ви такі: а у нас ні. Очекаю, він щось зрозуміє, похлопаємо. Так, коротше, коли російська ракета попала в Калинівку, це недалеко від Вінниці, і у нас просто вікна почали дрижати, танцювали ча-ча-ча, папа як рукою зняв, він почав роздягатися, я кажу: чого ти не йдеш на роботу? Він каже: та візьму лікарняний собі. І що можна зробити, коли починається війна в лютому, в мороз, де ти на 4-му поверсі в квартирі, є 2 стіни, є інтернет, є тепло, є газ, є електроенергія, є навіть чіпси. Що можна зробити? Звичайно ж, поїхати в село, де немає ніхера. Саме тупе рішення, просто. Коли починалась повітряна тривога, папа просто закривав шторкою вікно. І я йому кажу: мається на увазі 2 стіни, а не 2 чого. А він каже: ні-ні-ні, ти не розумієш. Якщо буде вибух, буде летіти скло, воно замотається в тканину, і зразу будь тобі з бінтом буде. Але ми швидко зрозуміли, що село – це погана ідея, десь приблизно 24 хвилини, от, і ми вирішили їхати знову в Вінницю повертатись. Ось, і тоді, коли ти їдеш у Вінницю, то там було
Коротше, коли в селі дізнались, що ми будемо їхати в Вінницю, ми будемо приїжджати через блокпости, а на той час від Вінниці до села 45 кілометрів, це десь приблизно 16 тисяч блокпостів. От, то до нас прийшла бабуся, і вона каже: будь ласка, я вже всі свої гроші скинула на «Повернись живим», навіть є підтримка. Ось, візьміть, будь ласка, 1.5 кілограма яблук, це останні мої яблука. Будь ласка, коли будете приїжджати через блокпост, дайте ці яблука солдатам. Це все, що в мене є на даний момент. І чесно, це було дуже драматично, бо це, ну, трошки навіть, ви самі це розумієте, ось. І ми коли їхали в Вінницю, ми на першому блокпості, в нас перевірили документи, і ми відкриваємо, ну, даємо ці яблука півтора і кажемо: ось вам передала бабуся останні 1.5 кілограма яблук, солдат їх бере і каже: а нахуя вони нам? І ми... І ми такі: так, бабуся, да, бабуся, вон дивись, і там реально просто гора їди. Вивалюється уже на дорогу, перекрита ще третій блокпост тупо зі снікерсів. Якийсь солдат їсть снікерс, показує, все нормально. Тупо всі підтримували. Я кажу: ну, хоча б кидайте ці яблука в сторону Росії, не знаю. Він каже: ні, забирай. Коротше, ми схавали ці яблука самі. Та що баба обманює? Які півтора... Що, є в неї яблука, що вона бреше? Тоже мені півтора, тоже мені гумпомощ 1.5 кілограма. Коротше, і от ми в Вінниці з дружиною, без документів, без грошей, без одягу. І я думаю, ну треба це все забрати. Але ще трохи було небезпечно, бо це було десь приблизно 1 березня, ще Київ, невідомо, що тут було. Ще тоді Кличко не говорив, як зараз: будь ласка, не повертайтесь в Київ. Він казав: не повертайтесь в Київ, я вас вб'ю лічно. Всіх придушу, хто сюди прийде. Я буду сидіти на блокпості і тупо ногу. Їде машина, куди? В Київ. Не можна. От, того я вирішив зробити дублікат ключів і послати новою поштою кур'єром до друга в Києві. Він візьме ключі, піде в квартиру, збере речі і відправить якимось транспортом на Вінницю. Ось, але була помилка відправляти кур'єром. Ключів до сих пір немає. Ми не знаємо. Я думаю, що кур'єр до сих пір ходить по квартирам і просто такий: так, Міжигірська 26 не підходить, слідуще. От, і я прийняв рішення їхати в Київ сам, ну сам поїхати в Київ, забрати речі. І коли батьки дізнались, це... Мені 31 рік, але просто вони, ну, я не знаю. Просто в якийсь момент уже на кухні папа стояв дуже широко, я вже пам'ятаю, дуже широко стояв і каже: ти не поїдеш в Київ. Я тобі сказав, ти не поїдеш в Київ. Я кажу: да мені треба в Київ, папа, мені треба в Київ. Він каже: нащо? Я кажу: бо мені надоїло вже ходити в школьній формі. Пожалуйста, в маминій футболці, я хочу свій одяг, пожалуйста. Він каже: ні. І просто як з фільму якогось, він каже: ні, якщо ти їдеш в Київ, я їду в Київ з тобою. Я їду в Київ з тобою, я кажу: нащо? Він каже: бо якщо з тобою щось трапиться, і я не буду поряд, я собі цього не прощу. А я кажу: папа, тож стаю широко. Кажу: а якщо я поїду в Київ з тобою, і з тобою щось трапиться, я собі цього, папа, не прощу. І він каже: я їду з тобою. Я беру тарілку, кидаю в стіну, кажу: ні, батько, не поїдемо. Мама робить сальто назад на стіл, бере сковородку, проводить по дну, каже: я їду сама в Київ, ви не поїдете. І тільки Ліза, дружина, сидить, каже: я не поїду, ви. Вирішуйте самі, самі їдьте. І просто реально папа кричить: це небезпечно, не треба, ми вам все дамо. Це... І вони кажуть: ти не поїдеш, ми тебе не відпускаємо. Я просто беру на вокзал, їду в Київ, беру таксі, їду на Подол, збираю там речі, їду на таксі обратно на вокзал, приїжджаю додому, заходжу на кухню через сутки, а вони ще стоять на кухні. І просто в пусте місце, де я стояв, кричать: ні, ми тебе не відпустимо. Я просто став туди в новому одязі, він такий: де ти взяв? Що-що, як я дізнався про війну, зараз розкажу. Дивіться. Потім на запису ми, ну, там, типу, добавимо когось, що хтось кричить: розкажи про війну. Я такий: що-що, зараз. Вася, розкажи, як ти знав про війну. Да ні, пізно, ви ж...
Нічого не зрозуміли. Все, тепер мені не хочеться, я не хочу, я нон-конформіст, я не хочу робити те, що мене просять. Ладно, коротше, як я дізнався про війну, в 5 ранку от 24 лютого телефонує мені хтось в месенджер в Фейсбуці. Що, це більш крінжово, чим листівка в Viber, даже. На день автомобіліста, не знаю, пофіг. Я такий, ні, це якась херня, просто скину. От, продовжую спати, знову телефонує хтось мені в месенджер, в Фейсбуку, і я такий, ну це сниться, знову збиваю. Потім дивлюсь, третій раз телефоную, я дивлюсь, що це мій колега-комік із Ісландії. Я такий, що? Що взагалі таке? Я знову збиваю, думаю, ти нахер. Потім читаю чат і просто в шокі. Він мені пише, man, Kyiv is under attack, man, are you sleep or you die, man. Please call me, please. І ви реально просто чувак з Ісландії. Він почав пропонувати допомогти з переїздом мені, дружині, батькам, запропонував грошей, що в нього жити. Коротше, він казав, я тобі допоможу всім. Це комікс Ісландії з якогось острова, далеко-далеко звідси, через 5 хвилин після нападу Росії. Тьотя з Пітера, рідна, через 5 днів написала в Viber, не виходіть із дому. Я такий, що, в смислі? Мені кажеться, навіть якщо буде ядерний удар просто по Києву, вона напише, Васенька, на балконі сьогодні опасненько, лучше не виходіть. Це, ну коротше, ви всі, напевно, з цим... Стикались. А що, я пам'ятаю, стикались, я просто зробив драматичну паузу. Попались? Зіштовхнулись, так, да, звісно, мужик. Коротше, але проходить 2 неділі, і мамі на Viber мій двоюрідний брат з Пітера присилає картинку. Прапор Росії, перечеркнутий, і потім видаляє. І ми такі, єс! Брат наш. Але потім виявилось, що він просто бухий, скинув ту картинку. От, і просто він там, ну, коротше, і це... Але я думаю, як так, що брат... Був розумним, а зараз став тупим. Ну де ця грань? Де? Я начитався, надивився проєкта від Кацуріна, ви, може, чули про нього, «Позвоні папі». От, де він телефонував батькові в Крим, який був повністю прогнивши пропагандою, і він буквально там за декілька тижнів телефонних розмов зумів довести йому і перетягнути на сторону добра. Я думаю, я теж. Я теж хочу перетягнути брата на сторону добра, бо все-таки він тут, він в Вінниці вчився в тій же школі, що і я. Він тут був. Ну як так? І я начитався цих аргументів, як відповідати на те, що де ви були 8 літ і всяку цю двіжуху. Я думаю, 5 днів, неділя, скільки треба, я стільки буду з братом спілкуватись. 5 хвилин посилаю його нахер. І більше не... Ну це просто неможливо. Реально, це неможливо. Я не знаю, чи був у когось такий опит, але це неможливо. Ти просто чуваку 45 років, у нього є 2 дитини, він уже дедушка, і він каже, ну ви там всі катаєтесь на бендеромобілях, ви всі друг з другом, ви всі привітуєте друг друга зігами, ви всі зігуєте друг другу, ви всі зігуєте. І я такий думаю, ну як, от в смислі, я приходжу додому, я такий, типу, дзвоню в дзвонок, уже тримаю руку, не опускай. Руку, бо ну його нахер другий раз піднімати, не опускає. Мама відкриває, я вже стою, мама з пірогом каже, о, син! І тут, і ми йдемо просто, і тут папа виходить з туалету, каже, о, привіт! Просто намазав собі гімном вуса, і ми всі прославляємо Гітлера. І просто ми ходимо, у нас потолки, ви не повірите, дверна лутка і зверху дирка, просто щоб проходити, щоб не... Просто все, я дивлюсь вікно крьосники, де якому 3 роки, отак несе корзину отак, руки так ростуть, вони не згинаються. Ладно, я закінчив військову кафедру. От, так, да, не варто. Спеціалізація юрист. Я військовий юрист. Того, якщо треба буде напередку російським солдатам надавати конспектам похлібало, це до мене.
Але поки що волонтерю, ми збираємо бабки на ЗСУ, купуємо з дружиною ВАК апарати для поранених в лікарні. До речі, заходьте в Інстаграм і там шукайте посилання і кидайте бабки. І ви теж. Ви такі, слава Богу, він в камеру, не до нас. От, займаємось різним, навіть плетемо маскувальну сітку, плели колись. От, але дуже класно сплели, не можемо знайти по цей день. От, коротше, робимо все можливе, щоб війна чим пошвидше закінчилась перемогою до того часу, коли почнеться моя хвиля мобілізації. От, дякую вам велике, слава Україні!